Вітаю наших шановних глядачів на каналі Виноградів ТВ. І найперше хочу щиро привітати всіх вас, хто вже зустрів величне свято Різдва Корочунь, і всім запропонувати до перегляду свіжий випуск програми «Події тижня». Отже, громадські слухання з питання відбору земельної ділянки для будівництва комплексу з переробки твердих побутових відходів тривали 2,5 години. Емоції зашкалювали, лейтмотив думок представників сіл – завод треба, але не у нас. 1 100 000 форінтів – така загальна сума виграшу 6 бібліотек Виноградівщини за участь у грандовому проєкті «Бетвен Габор Олоб» та конкурсної програми «Марої Угорщина». Проблему виховання молодих лідерів вирішує учнівське самоврядування. Новорічно-різдвяна виставка дитячих робіт триває в еколого-натуралістичному центрі. Хвилини позитиву. Головна ялинка міста чудова і вдень, і вночі. Громадські слухання з питання відбору земельної ділянки для будівництва комплексу з переробки твердих побутових відходів відбулись у Великій залі будинку влади у понеділок 22 грудня. Тривали 2,5 години, емоції зашкалювали. Лейтмотив думок представників сіл у залі – сміттєпереробний завод треба, але не у нас. У переповненому приміщенні зібрали сільські, селищні та міські голови, представники установ, організацій, депутати, громадські організації та активісти, експерти, фахівці, мешканці сіл району, здебільшого Хижі, Широкого, Оноку та Боржавського. Місцева влада та фахівці проінформували присутніх про роботу з вибору земельної ділянки для будівництва сміттєпереробного комплексу. Розглянуто переваги та недоліки кожної земельної ділянки, придатної для спорудження заводу по переробці твердих побутових відходів. Свою співпрацю пропонували і територіальні громади Фанчикова і Вербовця. Під полігон відібрали 2 земельні ділянки за межами Хижанської та Боржавської сільських рад, по яких розробили детальні плани. Містобудівна рада пріоритетною ділянкою обрала землю біля Боржавського. Озвучили список погоджувальної комісії у складі 26 чоловік. В ній 50% – представники громадськості. Але прямо на громадських слуханнях додали до комісії ще кількох представників сіл Оноку, Широкого, Хижі та Боржавського, які були у залі, і цифра збільшилась – 34. Оскільки це був формат громадських обговорень, виступали всі бажаючі, як з трибуни, так і з залу. Про ситуацію в Берегівському районі та процес будівництва подібного заводу у сусідньому місті поінформував представник управління охорони навколишнього середовища в Закарпатській області, головний еколог Виноградівського району Валерій Василюк. Експерти, розробники технічної документації повідомили про основні параметри розробленої містобудівної документації. Виступили головний архітектор Виноградівського району Маргарита Текзе, начальник управління Держкомземагентства у Виноградівському районі Юрій Брич, архітектор проекту Віталій Гурін та директор Закарпатського геодезично-кадастрового центру Наталія Гурзан. Слово у процесі громадських обговорень взяли мешканці Широкого Юрій Ліхтей, а представник Боржавського заявив: «Будувати не дозволяємо». Спробували знизити градус напруги у залі виконавчий директор АВ «Україна» Микола Бутенко та начальник головного управління Держкомзему в Закарпатській області Володимир Токар. Молодий представник громади села Онок Юрій Онисько вийшов на трибуну, тримаючи в руках підписи громадян проти будівництва, але залишити списки погоджувальній комісії не схотів. Василь Шаркаді з Оноку з трибуни з пересердя вигукнув, що люди владі потрібні тільки у випадку виборів та війни. Голова районного товариства «Просвіта» Віктор Урста був ще категоричніший і запропонував накладати штрафи на сільські дворогосподарства, які засмічують прилеглу територію. Його переривали криками з залу. Колишній працівник райагробуду Віктор Олах запитав у присутніх сільських мешканців, які напружено займаються городництвом у власних теплицях, куди ж ви діваєте шкідливу тару від пестицидів та інших хімікатів. Колишній голова Хижі, активіст Василь Батин, також висловився проти майбутнього сміттєпереробного комплексу. Про військовий полігон у Боржавському та захоронені там хімікати у 1980 році говорив місцевий мешканець Іван Терненко.
А його односелець Іван Костак повідомив про вертольоти, які ніби нещодавно кружляли селом і забрали ті бочки. Міф про можливі захоронення взявся розвіяти голова районної ради і особисто пообіцяв побувати на місці та вияснити це питання. Підсумовувати багатогодинну напружену зустріч взялися очільники. Голова РДА Юдіта Петеї, міський голова Степан Бачкай. Градус напруги у залі все рівно був високим. Погоджувальна комісія висновки по громадських слуханнях має озвучити за 2 тижні. Вироком Тячівського суду за ухилення від призову за мобілізацією закарпатця засуджено на 3 роки позбавлення волі з випробовувальним строком 2 роки. Чоловіка визнано винним у тому, що він, перебуваючи на обліку у Тячівському райвійськкоматі, як військово зобов'язаний запасу у липні пройшов медогляд, за результатами якого був визнаний придатним до військової служби та одержав під розписку персональну повістку про явку у військкомат для відправки в складі команди у військову частину міста Мукачева. Однак у визначений час не з'явився і не повідомив про причини своєї неявки, ухилившись від призову на військову службу за мобілізацією без поважних причин. Протягом місяця закарпатські правоохоронці обороняли незалежність нашої держави. Серед них і 8 працівників Виноградівської міліції з різних підрозділів проходили службу в зоні АТО. Це начальник ізолятора тимчасового тримання Сергій Денисюк, оперуповноважений сектору боротьби з економічними злочинами Іван Клопотар, старший дільничний Віталій Лабатій, дільничний інспектор Володимир Тоскуєв та міліціонер-водій Василь Гулянич. Також нещодавно зі сходу повернулися ще 3 міліціонерів. Старший уповноважений сектору карного розшуку Віктор Довжан, міліціонер-водій Андрій Волошин та інспектор черговий ІТТ Сергій Черничко. Всі вони – добровольці. Вони чергували на блокпостах, перевіряли транспорт, щоб запобігти ввезенню на територію неспокійного регіону зброї, вибухівки та проникнення бойовиків. Після короткого відпочинку правоохоронці приступлять до виконання своїх службових обов'язків. А на зміну цим бійцям на схід поїхали інші їхні колеги. У рамках проведення передноворічної оперативно-профілактичної операції «Ялинка» працівниками відділення ДАІ разом із членами районного громадського формування «Апологет» та працівниками лісового господарства затримали мешканця міста, який перевозив хвойні дерева. При в'їзді у Виноградів інспектори зупинили грузовий мікроавтобус. Водій під час перевірки не зміг пред'явити документи про підтвердження законності придбання ялинок. Автомобіль доставлено на штрафмайданчик райвідділу міліції. За даним фактом триває перевірка. У Виноградові часто відбуваються різноманітні культурно-мистецькі акції, однією з яких стала виставка картин Анатолія Самоса, презентована минулого тижня в міській бібліотеці. На перших відвідувачів виставки чекали близько 50 полотен, створених самодіяльним художником, здебільшого натюрмортів та пейзажів. А ще більше картин уже давно знайшли своє місце в оселях багатьох виноградівців, адже Анатолій Самос свого часу щедро ділився своїми творами із жителями нашого міста. Учасник Великої вітчизняної війни, колишній танкіст, більшу частину життя провів у Виноградові, де практично всі мешканці знали його як керівника міської комунальної служби. А про потяг до малювання дізналися головним чином після виходу його на пенсію, коли з'явився вільний час для створення художніх творів. Своїми спогадами про художника поділився його син Василь. Багато цікавих подробиць додала громадська активістка Марія Селехман. Розповідали про митця працівниці бібліотеки, викладачі школи мистецтв. Втім, своє враження про творчість Анатолія Самоса може сформувати для себе кожен відвідувач виставки, адже вона діятиме у міській бібліотеці ще місяць.
Вигравати гранти вже мають добрий досвід бібліотекарі Виноградівщини. Ось і в цьому році в рамках оголошеного міжнародного грантового конкурсу «Бетлен Габор Олоб» Угорщина 6 бібліотек нашого району взяли участь у ньому і отримали грошову допомогу для своїх установ. 1 100 000 форентів – така загальна сума виграшу 6 бібліотек Виноградівщини за участь у грантовому проєкті «Бетлен Габор Олоб» та конкурсної програми «Марої Угорщина». Дані кошти було розділено між центральною бібліотечною системою та бібліотеками-філіями. У рамках цього проєкту ми змогли закупити для бібліотек кожна те, що їй саме було більш необхідніше. Центральна районна бібліотека закупила сучасний офісний комп'ютер в комплекті, плюс змогла замовити собі сучасні меблі, бібліотечні полки, полиці. Це дуже було необхідно, тому що воно значно розширює можливість розкривати книжкові фонди. Бібліотека філія села Вербовець в рамках проєкту закупила собі сучасний ноутбук, і це надає їй можливість обслуговувати користувачів не тільки в стінах бібліотеки, але й за межами бібліотеки. Бібліотека підключена до інтернету і зараз також надає, крім традиційних послуг, електронні послуги. Бібліотека філія села Пейтерфолво цього року за рахунок грантового проєкту змогла закупити собі так само книжкові стелажі, які дуже були необхідні бібліотеці для розміщення книжкового фонду. Бібліотека філія села Ботар за рахунок грантового проєкту змогла закупити собі сучасний лазерний кольоровий принтер, який зараз обслуговує всю громаду села. І громада села має можливість користуватися роздруковкою документів різного формату. Бібліотека філія села Тисобикинь так само, в неї була дуже велика необхідність у закупівлі бібліотечних стелажів, столів, стільців. І ось вона якраз зараз за рахунок цих грантового проєкту вони змогли покращити свою матеріально-технічну базу. Відсутність державної районної програми поповнення фондів бібліотек району спонукало працівників публічних читалень до пошуку альтернативних джерел фінансування, зокрема, активно брати участь у пропонованих грантах, проектах, конкурсах, акціях. Як взагалі вдається вигравати гранти? Бо не кожен це може перемогти, здобути перемогу. А я знаю, що ви досить часто. У вас є якийсь секрет? Наша бібліотека починала проєктну діяльність із 2006 року. Ми тоді стали перший раз перемогли у відділі преси посольства США в Україні, в рамках якого ми створили такий інтернет-центр. Це була наша перша ластівка. Потім ми брали участь в інших проєктах, ми регулярно слідкуємо, і не тільки слідкуємо, а й інформуємо і громадські організації, інформуємо представників влади про те, що де оголошені які конкурси. У нас на сайті нашому є такий розділ «Гранти і конкурси в Україні», де кожен користувач може переглянути всі оголошені діючі конкурси і гранти. Потім була в нас така велика перемога, це перемога у програмі «Бібліоміст», коли ми так само, коли фонд Біла і Мелінди Гейтс був оголосив конкурс, і в рамках цього проєкту «Глобальні бібліотеки» 6 бібліотек Виноградівської ЦБС отримали перемогу, і ми виграли в рамках цього проєкту 16 комп'ютерів. Ми вже маємо досвід роботи, участі в проєктах. Головні умови конкурсу, перше, якщо оголошується конкурс, то там є, хто може брати участь в конкурсі. Можуть брати участь в конкурсі часто громадські організації, можуть брати участь часто органи місцевого самоврядування, а ось бібліотеки не завжди можуть. Вони можуть стати просто партнерами громадських організацій у виконанні якогось проєкту. За словами Катерини Вашкеби, у наступному році знову будуть оголошуватись подібні грантові конкурси, і бібліотеки Виноградівщини мають намір іще у більшій кількості взяти участь у них. Адже це є одним із шляхів покращення їхньої матеріально технічної бази та створення затишних та комфортних умов для користувачів. Що би ще хотілося придбати, зокрема, в центральну районну бібліотеку? Центральну районну бібліотеку дуже би хотілося багато чого придбати. В першу чергу це оновити всі меблі бібліотечні. Наші меблі фактично були закуплені в 78-му році, коли почалась централізація бібліотек. В 78-му році. Це вже скільки років ми не оновляли меблів. Хотілося б замінити вікна всі на енергозберігаючі, позаяк є програма про те, що
енергозберігаючі вікна. У нас вікна також. 78-й рік ми коли сюди перейшли. Вони не тримають тепло. Столи, стільці – це все для бібліотек, тому що від цього залежить затишок бібліотеки, від цього залежить, чи прийде користувач в бібліотеку і чи буде йому тут зручно і затишно. Нещодавно в Ужгороді відбулася презентація книги із серії «Легенди закарпатського футболу» під назвою «Капітан Говерли», в якій йдеться про знаменитого у недалекому минулому футболіста, уродженця Королева Юрія Черкова. Авторами цієї незвичайної книги є відомий спортивний журналіст Василь Гаджега та королівчанин Мирослав Лозюк. Вони докладно описали життя, спортивну та громадську діяльність Юрія Черкова, залучивши для цього велику кількість документів, фотографій, публікацій у пресі. Звичайно, презентація футбольного видання не обійшлася, власне, без футболу. Під егідою футбольного клубу «Говерла» був проведений турнір ветеранів за участю 8 команд з Ужгорода, Мукачева, Хуста і, звичайно, Королева. Приємно відзначити, що саме земляки Юрія Черкова святкували перемогу в турнірі і привезли додому кубок імені Героя Торжества і грамоти від його команди ужгородської «Говерли». Наш час потребує лідерів нової формації – людей компетентних, відповідальних, здатних мислити неординарно. Виховання молодих лідерів – це підготовка людини майбутнього, людини, яка відповідає вимогам нового 21-го століття. І у нашому районі на базі Центру позашкільної роботи з дітьми успішно працює Виноградівська районна рада старшокласників «Лідер», до якої входять голови учнівського самоврядування, представники всіх навчальних закладів нашого району. За моєю спиною знаходиться другий дім виноградівських лідерів-старшокласників. Щосереди тут збираються найкреативніші, найяскравіші, найхаризматичніші учні Виноградова. Сьогодні тут засідання круглого столу, на який зібрали голови учнівського самоврядування із загальноосвітніх закладів міста, зокрема, перша школа, друга, третя, четверта, сьома, восьма та гімназія. Будь-якій людині, яка потрапляє в пустелю, або в бурхливе море, або в дрімучий ліс, потрібен компас, щоб вибратися звідти. Так? Так і в школі. Для того, щоб вести дітей, вести за собою своїх однодумців, своїх учнів, своїх друзів, потрібна людина, яка може повести за собою. Так? Але людина, яка володіє певними рисами лідера, певними рисами активіста. Тобто людиною, яка може зацікавити, яка може організувати, яка може запропонувати щось цікаве для своїх учнів, для тих, хто за вами йде. Участь молодого покоління в учнівському самоврядуванні – важливий шлях і умова залучення шкільної молоді до радикальних перетворень, що відбуваються у нашому суспільстві. Кого ж вони вважають лідерами? Має якісь ораторські здібності, які вміє переконати учнів, бо в наш час теперішню сучасну молодь дуже важко переконати у правильності виборів, то це той, який вміє переконувати. Лідер – це, безперечно, той, який є прикладом для всіх інших учнів, той, який відрізняється мудрістю, впевненості в собі, і вміє за собою повести інших учнів, тому що це є досить нелегка справа. І вміти на себе взяти відповідальність – це теж дуже важливо. Ти як думаєш? Мені здається, що лідер – то той, хто хоче змінити, досягти великого успіху, хто хоче організувати свій колектив так, як йому потрібно. Лідер – це той, хто він має якусь відповідальність і вміє повести за собою інших людей, переконати їх у тому, що він правий, але також прислуховуватися до думки інших. Він знає завжди, що сказати, знає, як підтримати людину і як вести за собою людей. Угу. Романа, ти як думаєш? Твоя думка? Все сказано. Все сказано, так. Але головніше в лідерові – це його правильний вибір. Вибір має бути такий, який має влаштовувати всіх. Якщо людина зробила правильний вибір, вона досягла все. Я думаю, лідер – хто може занести в шкільне життя успіх.
Добре, дякую. Нікіта, ну, я вважаю, лідер – це особа, по-перше, творча та креативна, яка може вести новизну до здібності молоді та, звісно, організувати все це. Ну, дякую. Так, така думка. Я згідна з кожною думкою. І я теж думаю, що лідер – це має бути приклад для інших, має принести успіх своїй школі і колективу. Лідер – це універсальна людина, так, яка має включати в собі такі риси, як активізм. Людина має бути активною, залучатися до різних заходів, бути всюди присутньою, повинна бути креативною, оригінальною, мати ораторські здібності, має бути впевненою в собі, повинна вміти подати свою думку, висловити свою думку так, аби переконати усіх у правильності цієї думки. І це має бути харизматична людина. Кожен юний керівник Учнівської республіки представив презентацію дитячого самоврядування у стінах рідної школи. Наймолодшим новообраним лідером у ЗОШ номер 2 став Норберт Дубровка. Більш досвідченим є голова районної ради старшокласників лідер. Це учень школи номер 8 Роман Кайло. І він знає, як повести за собою однокласників та учнівську молодь. Рома, ти є головою районної ради старшокласників. Скажи, крім міських шкіл, чи беруть участь у різних цих ваших проєктах і сільські школи? Так, звісно, беруть. Їх налічується около 54 учнів, які у кожній школі беруть участь у нашому виноградівському шкільному самоврядуванні. Тобто кожна дитина, вона дає якийсь свій вклад в нашу виноградівську самоврядування, наше виноградівське самоврядування. Що особисто ти можеш порадити учням, які хотіли би стати членом самоврядування, але ніяк не наважить? Я би їм порадив, по-перше, бути чесним між собою. Якщо ти хочеш, іди. Якщо не хочеш, постарайся, і в тебе все вийде. У склад районної ради старшокласників входять всі голови учнівського самоврядування шкіл району. Активну участь у шкільному житті та житті учнівської молоді району бере 11-класник міської школи номер 4 Нікіта Глущенко. Щодавно проходив з'їзд у місті Києві, з'їзд лідерів старшокласників всеукраїнський. Розкажи про мету цього з'їзду і поділися своїми враженнями. Ну, метою цього з'їзду було саме обмін досвідом усіх обласних учнівських парламентів. Саме я переконався в тому, наскільки все ж таки єдині усі діти, уся молодь в Україні. Якісь проекти ви розробляли? Так, розробляли безліч проєктів. Утвердити план дій на наступний рік для того, щоб реалізувати молодь. Саме було одним із проєктів пропонування «Янгол миру». Це підтримка воїнів у зоні АТО. Діти готують янголів з певного виробу і відправляються воїнам АТО для їхнього духу підтримки. Школа – це своєрідна модель суспільства. Основи громадського становлення та демократії закладаються з дитячих років, і самоврядування допомагає учням організувати власне життя та життя своїх товаришів, проявляти навички саме управлінської діяльності. Хоча в житті, крім лідерів, існують і антилідери, але нашим шкільним активістам вони не страшні. Їхньої енергії та ініціативних справ вистачить на всіх. У будинок культури нового села з благодійним концертом завітала київська співачка Оксамита. Доброчинні пожертви громада села збирала для свого односельця, 38-річного Болло Чорби, якому потрібні кошти для пересадки серця. Даний концерт проводиться за підтримки Київського фонду «Подаруй надію», який очолює Роман Голованов. Це вже третій за рахунком захід, який він організовує саме в цьому селі.
Очільник фонду 2 роки тому завітав у нове село із гостьовим візитом як турист. Йому настільки сподобалась тутешня місцевість і люди, що вирішив для громади села на знак вдячності проводити різні доброчинні акції. Минулого року на Різдво приїхав у міський будинок культури із подарунками для дітей. У травні цього року, до Дня матері, у бібліотеці філії Нового села спільно з греко-католицькою громадою Роман Голованов організував сімейний спортивний фестиваль, а тепер і цей благодійний концерт. В еколого-натуралістичному центрі з 5 грудня по 10 січня триває новорічно-різдвяна виставка дитячих робіт, в рамках якої вже пройшли 2 конкурси – «Новорічна композиція» та «Український сувенір». Про це детальніше у сюжеті Вікторії Проберженської. Вже доброю традицією в Виноградівському районному еколого-натуралістичному центрі є проведення між його гуртківцями до свят та й не тільки різноманітних конкурсів, в яких юнати проявляють свою індивідуальність та креативність. Так і у цьому році в рамках виставки до новорічно-різдвяних свят вже визначилися переможці 1-го районного та 2-го обласного етапу конкурсу «Новорічна композиція» та конкурсу «Український сувенір». Кожний рік юнати виготовляють різні композиції з різного матеріалу. І цього року дуже було гарно багато красивих робіт, цікавих ідей, безліч використано фантазії і в стилі канзаші, артишок, в стилі квілінгу, декупаж, навіть шкіряні вироби новорічних композицій. Дуже важко було відбирати, тому що до кожної роботи діти відносилися із старанністю. Ну або перемогли самі найкращі. На виставці було представлено всього 87 робіт. Оцінювали їх у 7 номінаціях: стилізована ялинка, новорічний букет, новорічна композиція, новорічний вінок, сюжетна композиція, новорічна картина, новорічний подарунок. З них 9 було відібрано на 2-й обласний етап конкурсу «Новорічна композиція» і 3 на конкурс «Український сувенір». Дуже гарна була робота, стилізована ялинка у техніці квілінг, з якою звірятка танцювали, водили хороводи, багато було подаруночків біля неї, дуже цікава робота. На український сувенір були відібрані 3 дитячі роботи, це гарні дзвіночки, виготовлені із соснових лусочок, із соснової шишки. Також дзвіночки у техніці аплікація із ниток. І вже відомі результати 2-го обласного етапу конкурсу. У номінації «Стилізована ялинка» перемогла робота під назвою «Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла» виноградівської юнатки Світлани Столець, яка буде далі оцінюватися у завершальному 3-му всеукраїнському етапі конкурсу у Києві. Тим часом виставка у районному екоцентрі ще триває, а юнати через виноградівське телебачення закликають не купувати та не рубати живі ялинки. І як альтернативу пропонують. Щоб ялинок не рубати, треба штучні купувати, можна гілочку зірвати і гарненько прибрати. Ось тоді такі ялинки будуть також веселинки. Уважно, що в нашому еколого-натуралістичному центрі ялинка є штучною, а не з лісу, оскільки в нас проводяться різні акції про збереження лісових красунь. Ми не пропонуємо зовсім відмовитися від цього прекрасного святкового атрибуту. Ми пропонуємо альтернативу. Цю новорічну красуню я виготовила сама. Зробити її було неважко. Спочатку беремо картон, скручуємо його в конус, склеюємо. Потім беремо стрічку, ріжемо її на маленькі смужки. Самі смужки стрічки склеюємо і приклеємо їх на конус. Стрічки, які приклеєні на конус, на них приклеїмо бісер, а зверху ялинки приклеїмо бантик. Ця новорічна ялинка прикрасить дім кожної людини. Свою штучну ялинку в Виноградівському екоцентрі юнати прикрасили іграшками, які виготовлені ними у техніці канзаші, квілінгу, вишивки, артишок, аплікації з ниток, паперу. Ялинка з такими прикрасами виглядає досить креативно і, головне, красиво. Оце пінгвін, виготовлений із лампи. Лампочки. У нас також є вишиті вироби і також є вироби з паперу. У картинній галереї «Імпасто» відкрилася виставка творів члена Національної спілки художників України Ласла Гайду.
Палітра художника наповнена внутрішнім теплом і світлом, розмаїттям образів і символів, що в гармонійному поєднанні створює враження всеохоплення і єднання з природнім світом. Спокій, зосередженість, рівновага хвилюють душу глядача, що поглядом торкається полотен майстра. Народився в обласному центрі, закінчив Ужгородське училище прикладного мистецтва та Український поліграфічний інститут у Львові, живе і працює в Хусті, член Національної спілки художників України з 1977 року. У Хусті започаткував і веде авторську художню школу для дітей. Цього року художник відзначив 70-річчя і протягом року провів 4 персональні виставки, одна з яких у Виноградові. В Імпасту завітав з тематичною виставкою «Веселе Різдво», де представив 64 полотна різного періоду життя. Гостей вітала колядницька група учнів Виноградівської школи мистецтв, якою керує Світлана Гнетило, начальник відділу культури Василь Югас, колеги по об'єднанню «Митець Верховини» на чолі з головою Валерієм Дьордяком та інші. Тривалість виставки у картинній галереї «Імпасту» з 21 грудня по 30 січня. «21 грудня о 15:54 сталася пожежа в новобудові житлового будинку в Олешнику, вулиця Соломіна. Вогнем знищено покрівлю будівлі на площі 5 квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. І на завершення нашого випуску – хвилини позитиву. Головна ялинка нашого рідного міста чудова і вдень, і вночі. Чека в торбинці нам приніс маленький сірий зайку, іди мерщій до нас. Дивись, твоя ялиночка сія на весь палац. А ну мо, давай но, виходь танцювати.